А на Полтавщині чоловік не допускав медиків до хворої на ковід дружини. Чого ж добивався цей дикун? Спершу він викликав швидку, адже в жінки стався напад епілепсії. А коли зайшла мова про термінову госпіталізацію, наче сказився, вигнав медиків геть. Але за таке безглуздя поплатився вже наступного дня, коли знову довелося кликати лікарів, бо бідолашна була вже ледь жива. Та й цього разу чоловік виставив бригаду за двері. Родичі, коли дізналися, що коїться, покликали на допомогу поліцію. Чи вдалося врятувати жінку? І чому ж цей тиран не пускав до лікарні? Подивіться, до чого це призвело. Навіть рідна дочка, хоча б бездушного батька, посадили в тюрму. Вперше бригада екстреної допомоги приїхала до цього будинку в селі Слобідці, аби спасти жінку, в якої стався епілептичний припадок. Медиків викликав 66-річний чоловік хворої. Але щойно вони запропонували госпіталізувати пацієнтку, як хазяїн почав поводитися підозріло, агресивно. Дещо перешкоджав огляду пацієнтки, висловлював якусь категоричність проти подальшого лікування в умовах лікування. Коли медики, на думку чоловіка, надали необхідну допомогу його жінці, Віктор виставив їх за двері. Про стаціонар він і чути не хотів. Та вже наступного ранку знову викликав швидку. Бригаді вдалося краще оглянути хвору. Показники значно погіршилися. Фельдшер запідозрив двобічну пневмонію і, можливо, коронавірус. Та чоловік з ними знову передчасно попрощався. Випадково про це дізнався брат хворої Людмили, який ремонтував техніку неподалік. Підійшов водій скорої допомоги і сказав, що там жіночка лежить, осталося жити там 3-4 години. Сатурація 68, він не знав, що я там родич. Стривожений Сергій подзвонив до поліції, а ще викликав екстрену допомогу. Вирішив спробувати вмовити Віктора. Коли поліцейський офіцер громади приїхав до будинку, то біля подвір'я стояли медики в захисних костюмах та родич хворої. Вони розповіли, що співмешканець так і не впустив їх до жінки, а потім зачинив будинок і просто пішов геть. Офіцер спробував достукатися до Людмили, але вона не відповідала. Медики розповіли про тяжкий стан пацієнтки. Цінною була кожна хвилина. Було прийнято рішення про те, щоб зірвати замок, щоб потрапити до будинку і разом з медиками, щоб вони надали кваліфіковану медичну допомогу. У будинку, де лежала хвора із пневмонією, було холодно, темно і брудно. Нещасно ледь знайшли серед куп розкиданих речей. Лежить людина, яка знаходиться в дуже тяжкому стані. Рівнесенько. І ми по черзі оглядали кімнати, і лише в дальній, самій дальній кімнаті ми знайшли на ліжку жінку, яка лежала на ліжку в свідомості, але в хворобливому стані. Видавала лише певні звуки і не більше. Вона не розмовляла. 53-річну Людмилу відвезли до інфекційного відділення Миргородської лікарні. Чому ж Віктор був так категорично налаштований проти госпіталізації? Сусіди вражають поясненням страхів чоловіка. Боїться коронавірусу, боїться уколів китайських. Це вакцини? Так. І він не хотів її віддавати у лікарню. Її там заколють та ще щось. Чи хвора Людмила на коронавірус, поки що невідомо, але таке піклування коханого уже призвело до страшного результату. Я її бачила через вікно, я з нею спілкувалася, вона мені махала рукою, не піднімається, дихальною маскою знаходиться. Лікарі говорять, що стан критичний, відказані повністю почки. Що буде далі, невідомо. Ірина, дочка Людмили та Віктора, коли дізналася про біду з мамою, примчала до лікарні. Жінка в повному розпачі. Хоч і має обох батьків, але з 10 років її виховувала бабуся. Усе через дивакуватого тата. Він справді не сприймав будь-яких ліків іноземного виробництва. Іноді забороняв дружині навіть прибирати в будинку, обирав, що саме їсти. Та найболючіше не дозволяв їй спілкуватися із родичами, навіть з рідною матір'ю та донькою.
ветеран, який затримав її в домі, закривав постійно і збивав, морив голодом, дітей не підпускав. Я одна єдина дитина, яку він взагалі категорично не підпускав до неї і проклинав мене, і не допомагав мені взагалі в житті. Хоч подружжя офіційно розлучилося ще років 20 тому, Людмила так і не покинула свого коханого тирана. Нині Віктор вдома не з'являється, натомість чатує біля лікарні і вимагає в медиків віддати йому дружину. Родичі тим часом за кілька днів витратили на ліки усі заощадження. Донька не уявляє, як витягуватиме маму з того пекла. І дуже хоче, аби батька покарали. У поліції теж з нетерпінням чекають висновків лікарів, аби притягнути тирана до відповідальності.